Сьогодні в Анкарі відбувається візит одної з провідних українських неурядових організацій, це Українська призма, на чолі з Геннадієм Максиком. Наші експерти сьогодні проводили декілька зустрічей з неурядовими організаціями Туреччини. Основна дискусія стосується ситуації, пов'язаної з агресією Росії проти України і з перспективами на майбутнє. Звичайно, турецьку сторону цікавить в значній мірі наше бачення триваючої війни про те, як ми хочемо досягти миру і на яких умовах цей мир має бути заснований. Звичайно, багато в чому ми маємо можливість також відкинути ті стереотипні уявлення, які існують про залученість Заходу і про ті контроверсійні моменти, але з іншого боку ми маємо можливість продискутувати широкий спектр питань і нюансів, які не завжди зрозумілі чи відомі для турецької сторони, і наші висококваліфіковані експерти дуже предметно і мотивовано пояснюють для турецьких партнерів, що насправді відбувається в Україні, які цілі ми переслідуємо. Головне – це територіальна цілісність, це відповідальність Росії і контрибуція за ті знищення і страждання, які український народ поніс в цій страшній війні. Я думаю, це наше свідоцтво того, що ми готові до експертної дипломатії і говорити про майбутнє. Не лише про теперішнє, де Туреччина грає дуже велику роль як стратегічний партнер, допомагаючи нам і з перемовинами, і з нашими полонерами, і з нашими потоками зерна, і все інше. Ми бачимо в Туреччині також потенційного партнера, який допоможе нам говорити про стабільний мир для регіону Чорноморського. Тому що це важливо, це наш спільний регіон, ми розуміємо, що Росія як агресор, вона діє робить все для того, щоб спокрежити всі правила і всі формати, які є в цьому регіоні. Ну і, власне, наша задача – знайти розуміння, по яким точкам працювати більш плідно, глибоко. Я думаю, один з форматів, це дійсно зробимо якийсь панель дискусії, який буде окремо про Чорноморський регіон, окремо про, можливо, досягнення угоди про мир, які буде говорити про те, що це дійсно українські права, українські умови, і ми дійсно маємо нашу територію відновлену, ми дійсно маємо покараних злочинців і таке все інше. Тому що якраз тут ми маємо гарні дискусії і з нашими колегами, які говорять про те, що це можливо, і ми готові долучатися експертно як українці. Туреччина не простий партнер, і ми зрозуміємо, і тим більше, що відбувається політична кампанія, це дійсно загострює певні питання, які не завжди сприяють певному компромісу. Але з іншого боку, ми бачимо, що Туреччина дійсно намагається грати роль, а якщо посередника, то фасилітатора процесу, і думаю, що ця позиція збережеться. Оскільки для Туреччини і для геополітичного місця Туреччини і в регіоні, і в світі ця позиція дуже важлива, і вони довели, що вони можуть грати певну роль в цьому процесі. Тому думаю, що якраз якщо не зміниться і парламент, і зміниться президент, хоча ми зараз не знаємо, коли депутати, все ще можемо по-різному скластися, це вибори, які ми дійсно можемо мати певні сподіванки, але ми бачимо, що ця позиція може бути головною. Єдине, що нам би хотілося, щоб це було менше залежність від Росії, оскільки в Туреччині дійсно ця залежність відчувається.